Освіта та культура переважно продовжують працювати на формування культу особи, а основним методом мистецтва лишається соціалістичний реалізм. Проте навіть в такій атмосфері народжуються квітчасті шедеври художниць Катерини Білокур та «Хліб» Тетяни Яблонської. Продовжує успішну кар'єру акторка Наталія Ужвій. Популярності набуває твір «Прапороносці» письменника Олеся Гончара. Одним із досягнень четвертої п'ятирічки можна назвати будівництво великої кількості семирічних шкіл, що згодом стануть восьмирічними. Наукові відкриття здійснюють насамперед у тих сферах, що можуть бути корисними для майбутнього протистояння з Заходом. Зокрема, у 1946 році здійснили запуск першого в УРСР атомного реактора, а в 1948-51 роках – першої в СРСР електронно-обчислювальної машини, яка, на жаль, так і не стала тим комп'ютером, який ми зараз знаємо. Ми звикли до того, що представники гуманітарних наук та митці насамперед потрапляють під ідеологічний тиск. Проте післявоєнний час українських біологів спіткало таке дивне і неприємне явище, як Лисенківщина. Ім'я кампанії дав основний ініціатор Трофим Лисенко. Він розпочав боротьбу проти генетики, що була названа лженаукою. Не через доказову базу, а через те, що активні наукові дослідження генів проходили на Заході. Лисенківщина завдала значної шкоди радянській біології на роки вперед. Список реальних та уявних ворогів сталінського режиму доповнили так звані космополіти. Цим словом завуалювали державний антисемітизм, адже кампанія боротьби з космополітизмом розгорнулася проти інтелігенції єврейського походження. Євреїв запідозрили у змові з Заходом проти радянської батьківщини, особливо після створення держави Ізраїль. У 1952 році проходять арешти лікарів-євреїв, які звинувачують у вбивстві високопосадовців радянського режиму. Ув'язнюють навіть дружину-єврейку найближчого поплічника Сталіна В'ячеслава Молотова. Цей театр абсурду закінчився лише після смерті Сталіна 5 березня 1953 року. Атмосферу, що панувала напередодні та після смерті радянського вождя, в сатиричній гротескній формі передає чорна комедія «Смерть Сталіна». Сталін помирає, лишаючи по собі важкий спадок. Боротьба з ним стане основою політики його наступника – Микити Хрущова. Найжахливіша епоха радянської історії завершилася, проте наслідки сталінського тоталітаризму будуть відчуватися ще довго. І я кажу про це не у минулому часі. До наступної зустрічі!